Далі поговоримо про роботу військових медиків на лінії фронту. До нашого ефіру доєднується Андрій Гук, військовий лікар першої президентської бригади. Пане Андрію, вітаю вас з професійним святом у тому числі. Слава Україні! Героям слава! Дякую за вітання! Пане Андрію, важливість вашої професії просто абсолютна. Військові медики рятують життя бійців буквально на полі бою. В яких умовах вам доводиться працювати і як виглядає день роботи військового медика? Скількох бійців вдалося врятувати особисто вам? Ну, оскільки ворог знаходиться зовсім близько, на сході України, всім відомо, що ми робимо все можливе, щоб максимальну кількість наших поранених військових повернути. І хочу гордитися своєю професією черговий раз, тому що на відміну від нашого противника, ми робимо все для наших бійців, які захищають нашу землю. І ми знаходимося на нашій землі, і ми не віддамо її ніколи, і не віддамо жодного життя нашого військового, який боронить нашу батьківщину. Пане Андрію, а з якими... Як виглядає день зранку до вечора, ми робимо те, що можемо зробити. Даруємо життя і здоров'я нашим захисникам. З якими труднощами стикаються під час виконання медичних завдань медики і ви, зокрема? Труднощі в тому, що, на жаль, війна ведеться дуже брудними руками, руками загарбників, які всі в крові. І незважаючи на те, що у нас гуманна професія, на жаль, нам приходиться іноді робити дуже важкі речі, які, можливо, в мирному часі ми б не робили, але так само, як з нашими передовими медиками, які на передовій, під щільним вогнем ворога, ми робимо все для того, щоб як можна більше наших бійців вціліли. І як можна швидше доставити їх там, де може надатися кваліфікована допомога. Це передній край. І я дуже пишаюся своїми колегами, які покинули мирне життя, прийшли сюди для того, щоб... Тому що тут дійсно не вистачає рук. І всі, хто може, медики, я вас закликаю теж на деякий час відійти від своїх мирних справ. Всім нам хотілося бути в наших чудових операційних в Києві або в інших містах України. Але дуже велика допомога потрібна саме тут. І тому я ще раз вітаю своїх побратимів, медичних працівників, лікарів, медсестер, фельдшерів, парамедиків, які разом з нами зараз на цьому фронті, на військовому фронті медичному. А які види поранень найчастіше дістають військовики, і які з них медики вважають найскладнішими? Можливо, якийсь випадок вам запам'ятався особливо? На жаль, ми все більше і більше зустрічаємося не з кульовими пораненнями, а з осколковими, ламковими пораненнями. І це касетні боєприпаси, і це мінно-вибухова травма, і по тяжкості вона набагато тяжча, ніж була під час Другої світової війни, не кажучи вже про Першу світову війну. І саме велика біда – це, звичайно, кровотеча. Не завжди вдається вчасно зупинити кровотечу, тому що працюємо фактично під щільним вогнем. Ну, якщо говорити про зброю медика, яка вона основна зброя військового медика в польових умовах? Що завжди треба мати при собі? Що має бути в наявності в стабілізаційному медпункті? Ну, перш за все, віра в нашу перемогу. І це є, безумовно, в кожного медика, який на передовій. А друга – це довгий-довгий список того, що ми з собою маємо. Завжди поповнюємо, встигаємо поповнити. Над цим зараз працює дуже серйозна логістична компанія. Мається на увазі компанія наших побратимів, волонтерів, яким теж хочу подякувати за ту допомогу, яку нам дають. Ну і, звичайно, наші збройні сили, наша Національна гвардія і всі решта сили оборони мають дуже потужну медичну службу, яка координує між собою діяльність. І ще раз гордий в тому, що всіх, кого можливо можна витягнути, можна спасти, ми це робимо. І робимо, знову ж таки, нашою великою вірою, нашу чудову землю, нашу чудову Україну, наших чудових людей. Ну і про те, що перемога буде за нами.
Безумовно, пане Андрію, абсолютно. Дозвольте ще одне питання, вже більш професійного гатунку. Волонтерські організації і ваші побратими напередодні звернулися до уряду з проханням звернути увагу на низьку якість турнікетів, якими оснащують стабілізаційні пункти. На вашому досвіді ви з цим стикалися? Якщо так, що саме не так з турнікетами? Ми стараємося перевіряти усю продукцію, яка постачається через волонтерів і через офіційні канали. І перед тим, як застосовувати, ми в обов'язковому порядку практично перевіряємо кожну партію турнікетів, зокрема. На жаль, так, попадаються підробки, попадаються низької якості китайські турнікети, які роблять більше шкоди, ніж користі. Але в тому і завдання військового медика перевірити все перед тим, а не на полі бою. Що ми і робимо в ті декілька годин, які нам випадає між нашими бойовими виходами.